Слава Христу, дорогі брати і сестри у Христі! 7 квітня, у цю неділю, Свята Церква святкує Благовіщення Пресвятої Богородиці. У цьому святі ми бачимо, що Пресвята Діва приймає Слово. Слово, яке в ній стається тілом. Вона його виношує і породжує на світ. Так на світ приходить Син Божий. Ми також покликані бути як Пресвята Діва, бо в ній є все людство. Ми покликані приймати Слово Боже в своє серце, розважати його, виношувати і опісля воплочувати в своїх вчинках, являючи собою воплочене Слово. Слово Боже. Діючи на славу Божу, виконуючи Його волю, так, як це чинив Христос. І таким спосіб ми являємо цю євангельську тайну. Також цієї неділі припадає Христопоклонна неділя. Хрест Господній Бог являє як місцем страждань. Саме ми, люди, приносимо в дар Господу цей хрест. Хрест страждань. Хрест – це діло рук людських. Ми приготували Господу цей хрест своїми гріхами. Саме через наші гріхи Він бере цей хрест. Він на цьому хресті помирає, страждаючи дуже важко, тяжко. Він, Господь, своєю любов'ю освячує його із знаряддя смерті, знаряддя страждань, знаряддя ганьби він його перетворює своєю кров'ю, своєю любов'ю на животворящий хрест, який дарує людям визволення, дарує людям спасіння. Ми повинні, дивлячись в цей хрест, дивлячись в Божу любов до нас, принести вже гідний дар для Нього. Покаяння, глибоке, щиросердне. Це дійсно величний дар перед Господом. Бо сам Господь говорить, що нема більшої радості на небі, як та, що кається один грішник, аніж з 99 праведників. Тому принесімо цей час, час пасхального посту, гідний дар Господу, щиросердне, глибоке покаяння. Амінь.